Це єдиний формат змагань, де один спортсмен має керувати вітрилами. Змагались 25 учасників різного віку. Сложность состоит в том, что это экзамен для, опять же, для человека, как быть в ситуации, когда ты один на яхте. Ты должен... Складність полягає в тому, що цей залік знову ж таки для людини. Як бути в ситуації, коли ти один на човні? Ти повинен самостійно відшвартуватись від причалу, стартувати, розрахувати фінішну дистанцію, фінішувати, при цьому тримати до уваги присутні поряд інші яхти, котрі знаходяться зовсім поруч. Тобто бути дуже уважним і найголовніше – встигати дивитись за вітрилами. Тобто це дуже великий об'єм роботи, виконує капітан. Маршрут складається з трьох етапів – трикутник, петля, пряма. Серед учасників – 15-річний Олександр Трегубенко. Його батько – Володимир Трегубенко. Прийшов, аби підтримати сина, адже хлопець вперше керує один. На яхті «Енергія» змагається мій син, котрому виповнилось 15 років. І він зараз сам попросив, виявив бажання вийти одному на яхті крейсерській, показати свої досягнення, чого ми, старше покоління цього ж екіпажу, його і навчили. І ми самі за нього стоїмо на пірсі, хвилюємось, як він пройде дистанцію цих змагань. Погода нам зараз допомагає для проведення регати. Погода добра, тепла, вітер дме, тривали. Володимир сам бере участь в багатьох регатах. Говорить, це вид спорту має свою родзинку. Це боротьба зі стихією, з вітром. Тобто, коли один чоловік управляє парусним судном. Це боротьба зі стихією, з вітром. Тобто, коли одна людина керує вітрильним судном. І впоратись одному на човні, керуючи кермом, і одразу ж керувати двома вітрилами – це дуже важко. Чим вітер сильніший, тим тяжче підібрати два вітрила рівномірно. І регулювати яхту по курсу, не відходячи від маршруту. Цим проявляється майстерність наших капітанів, котрі зараз вийшли на воду, показати свої спортивні результати і майстерність. За перші місця учасники отримують кубки та медалі. Наступна вітрильна регата імені Юрія Макарова має відбутись 23 серпня. Маршрут – Миколаїв, Очаків, Тендрівська коса, Тендра, Коблево і назад. Стартують о 19:00 з Миколаєва. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини, Миколаївщини.